Заключний онлайн-семінар в рамках проєкту «EUCAMRAC 2. Реквієм» з нагоди Дня Гідності та Свободи та інтерактивна студентська студія зі Львова на Всесвітньому онлайн-конгресі 2021 для майбутніх екологів. З вами новини Львівського державного університету безпеки життєдіяльності. І ми розпочинаємо. У Львівському державному університеті безпеки життєдіяльності відбувся заключний онлайн-семінар в рамках проєкту «EUCAMRAC 2. Удосконалення заходів щодо запобігання та готовності реагування на хімічні катастрофи та стихійні лиха, що одночасно вражають країни-учасниці, за допомогою серії навчань для перевірки і зміцнення національного потенціалу, використовуючи об'єднаний механізм цивільного захисту і міжнародне співробітництво. У засіданні взяли участь перший проректор університету Роман Ратушний, начальник відділу міжнародного співробітництва Олександр Святкевич, фахівець відділу міжнародного співробітництва Наталія Лазаренко та науково-педагогічні працівники університету, що взяли участь у польових навчаннях у складі штабу ЛЕМО. Здобувачі спеціальності екологія Львівського державного університету безпеки життєдіяльності, заступник начальника навчально-наукового інституту цивільного захисту, навчально-наукової роботи Ольга Менчикова та доцент Наталія Гринчишин представили інтерактивну студентську студію зі Львова на всеукраїнському онлайн-конгресі 2021 для майбутніх екологів. Екопрофесії майбутнього – майбутні екопрофесії. Проєкт, організований професійною асоціацією екологів України та Національним центром сталого розвитку, і спрямований на підвищення обізнаності майбутніх екологів у реальних очікуваннях роботодавців, об'єднання зусиль освітян та роботодавців у підготовці висококласних фахівців. Університетська спільнота долучилась до семінару «Підхід НАТО до виховання доброчесності». Відповідно до програми НАТО з виховання доброчесності на онлайн-платформі Zoom, університет долучився до семінару зі вступу до тематики виховання доброчесності для навчальних закладів Міністерства внутрішніх справ України з лекцією на тему «Міжнародні нормативно-правові акти, норми та стандарти з антикорупційної діяльності». Виступив старший помічник юриста Офісу з юридичних питань Агенції НАТО зі зв'язку та інформації пан Вінсен Рубер. Також лекцію на тему «Підхід НАТО до виховання доброчесності, концепція, еволюція, процес та наслідки» прочитали керівник програми НАТО України з виховання доброчесності доктор Надія Міланова. До семінару долучились курсанти, ад'юнкти, працівники навчально-методичного центру, відділу організації науково-дослідної діяльності, науково-педагогічні працівники та керівництво навчально-наукових інститутів університету. В університеті відбулась 6-та міжнародна конференція курсантів, студентів, аспірантів та ад'юнктів «Культура як феномен людського духу, багатогранність і наукове осмислення». Ця конференція має свою вже давню традицію і набула популярності серед студентської молоді, бо порушує проблеми, пов'язані з мовою і культурою, які набувають зараз безпекового значення і є категоріями стратегічними, бо від них у значній мірі залежить наша державність. На даній конференції піднято такі проблеми, що безсумнівно свідчать. Наша культура, як колись ковчег біблійного Ноя, зберіг людський рід, збереже наш народ. «21 листопада біля церкви Покрови Пресвятої Богородиці Львівського державного університету безпеки життєдіяльності відбулися урочистий реквієм та поминальна панахида, присвячені 8-й річниці Революції Гідності. Керівництво, курсанти Львівського державного університету безпеки життєдіяльності та всі охочі прийшли, щоб помолитися і вшанувати пам'ять тих, хто загинув на Майдані під час Революції Гідності. Організаторами цього заходу були працівники відділу виховної, соціально-гуманітарної роботи та психологічного забезпечення. В університеті відбулась спартакіада «Зміни футболу».
Днями у спортивному залі відбулася спартакіада з мініфутболу серед структурних підрозділів Львівського державного університету безпеки життєдіяльності. Змагання проводились з метою перевірки фізичної підготовленості та визначення найсильнішого в цьому виді спорту серед курсантів нашого університету. Кожна із команд випробувала свої сили та продемонструвала такі результати. Третє місце здобула команда 4-го курсу навчально-наукового інституту цивільного захисту. Друге місце – команда 2-го курсу навчально-наукового інституту цивільного захисту. Та перше – почесне місце здобула команда 3-го курсу навчально-наукового інституту пожежної та техногенної безпеки. Бажаємо учасникам мотивації розвивати свої сили, а переможцям – успіху та нових високих досягнень. Наразі це всі новини. Нехай ці вихідні подарують вам спокій і виключно яскраві емоції. Бережіть себе і до зустрічі наступного тижня!